Здоров, чуваки! А ось і я. Не чекали. Я вийшов з зимової сплячки нарешті і вирішив зняти для вас відосик, показати свій черговий лісопед. У мене вже декілька було лісопедів за той час, коли ми з вами не бачилися. Але я вирішив, що про цей лісопед я розкажу. Зараз я вам його покажу. Ви одразу підпишіться, ставте лайк, задонатьте на ЗСУ. Не факт, що відосики будуть виходити, але ви все одно підпишіться, раптом вони все ж таки будуть виходити. Окей? Переходимо до лісопеду. Так, ну ось і він. Давайте я одразу почну з рами, бо, мабуть, рама тут найцікавіше, решта достатньо стандартна, як то колеса Mickey P-Start чи система Mickey Primato. Я думаю, всі знайомі з цими компонентами, тому давайте одразу з рами. Рама називається Martelli насправді. Martelli – це бельгійський виробник лісопедів, рама ручної роботи, зроблена десь у 80-х роках, тобто вона старша за мене. Вона повністю сталева, на трубах Columbus SL, якщо я не помиляюсь. Ось тут просто написано Columbus, але чувак, якого я її купляв, сказав, що це Columbus SL. Отут ви можете побачити ось такі лаги красиві, чи як вони називаються. Ну, ви бачите ось такі вузли, і в оці вузли засовуються труби. Бачите? По-англійськи це називається лагс. По-українськи, не знаю, хай буде лаги. Ось на таких лагах зроблено. Ось тут ви можете навіть побачити такий типу клевер. Якщо ви недосвідчений лісопедіст, то ви можете подумати, що це кольнаго. Але це не кольнаго. У кольнаго оцей нижній оця штука, лепісток, він не круглий, а якийсь такий рівний. Але це типу закос під кольнаго. Не знаю, навіщо це зробили, але рама та насправді якісна, трекова. Знову ж таки, ручної роботи. Навіщо її зробили схожою на кольнаго ці вузли? Я не знаю, мабуть, фіксери, можливо, в 80-х теж були, і вони такі, кольнаго, заєбісь. Хоча рама не була зроблена для фіксерів, я так підозрюю. Ну добре, рама легка, разом з рульовою вона важить 2800. 2 кг 800 грамів. Це рівно стільки, скільки ж важила моя рама від бомбтреку. Вона теж була сталева, але там була повністю карбонова вилка. Тут вилка сталева. Тобто рама легка, і причому це розмір 59 см. Тобто вона велика. Якби вона була маленька, вона б ще легше висила. Рама прикольна, реально. Коротше так, оці написи Laurent, це типу щось рекламне, це назва якогось магазину бельгійського. Вона тут наліплено, я, мабуть, його віддеру, подивимося, як воно буде виглядати без цього. Рама пофарбована, нібито з балончика, насправді, як ви можете бачити, тобто, не дуже якісно. Не знаю, чи буду її перефарбовувати, мабуть, ні, насправді, мабуть, не буду. Хай собі буде. Це якщо стосується рами. Рульова тут японська, наскільки я розумію, називається Hattaswan. Я, чесно кажучи, не розбираюсь, але я думаю, непогана рульова має нормально працювати. Я так вважаю. І підемо далі. Далі колеса Mickey P-Start. Це, мабуть, мої улюблені колеса. Вони дуже доступні в Європі. Багато продається по достатньо дешевим цінам. Я думаю, якщо навіть збирати на якихось там втулках Новотек, в Європі буде новий велосипед дорожче коштувати, ніж я оце купив, цей велосипед. До речі, це Mickey P-Start. Зазвичай у них нема гальмівної поверхні, а оцих є. Як ви можете бачити, це гальмівна поверхня. Нею ніколи не користувалися, але воно є. Я думав, Mickey P-Startів таких не буває, а ось виявляється, що буває. Далі система. Система Mickey Primato, ви можете подивитися, який іржавий в мене ланцюг. Бо зима, знаєте, і, мабуть, щось із змазкою не те в мене.
чи з ланцюгом не те, бо він весь поіржавів. Да. Так ось, система Mickey Primato – це стара версія. Тут стандарт не 144 BCD, а 135 BCD. Це трохи менш розповсюджений стандарт трекових зірок. А отже, насправді, зірку буде знайти трохи важче, ніж більш розповсюджений 144 стандарт BCD. Нові Mickey Primato Advanced, вони називаються, вони вже мають саме 144 BCD. Це більш стара версія, 135 BCD. Зірку знайти важче, але не неможливо. І враховуючи, як я їжджу, не дуже активно насправді, мені її вистачить ще на декілька років. Зате виглядає вона, мені здається, дуже непогано на цьому велосипеді. Вона класична, велосипед теж такий класичний. Виглядає непогано. Що виглядає погано, так це гіршавий ланцюг. Це Ізумі стандарт. Не знаю, чого він так поіржавів. Я використовував змазку, можливо, дешеву. Тому, можливо, він так поіржавив. Може, тому що я його в бензині мив. Якийсь, може, захисний слой зліз, я не знаю. Коротше, він виглядає якось так от хірово. Ну, але зима, я потім його викину і куплю, коротше, новий. Бачите, я вчора його помив, змастив, і сьогодні ось таке лайно вже в мене на зірці. Ну, ладно, то й таке. Педалі. Педалі – це МТБшні педалі BLB. Нічого особливого. Бачите, вони крутяться вже так собі. А ось що особливо, це стрепікові, топові стрепи. Я вже про них робив відос, вже в них давно їжджу. Тримають вони ногу офігенно, реально класно. Можете купити їх по посиланню в описі, якщо ви живете в Європі, і якщо ви живете в Україні, буде 2 посилання, куди звертатися. Так от, єдине, що мені не подобається в цих стрепах, якщо у вас довжина ноги, оцього, кренк-арм, в мене тут 165 мм, це окей. Якщо 170 мм, вони стояли на 170 мм, то це отак от вони висять, і коли педаль в нижньому положенні, воно зачіпляється за підлогу, за асфальт і трохи псується. Ось бачите? Звісно, це не відбувається дуже часто, бо зазвичай я встібнутий всі стрепи, але коли я тільки стартую, починаю їхати, то, звісно, там 2-3 рази воно зачепить підлогу, ну і може трохи псуватися. На 165 мм шатунах все норм. Ну і взагалі для міста 165 найкоротші шатуни найкраще. Менша вирогідність зачепити якийсь там бордюр. Тому так. Ще одне про раму. Тут дропаути компаньйоло. Не знаю, типу, якщо комусь не похер, які в мене дропаути, то вони компаньйоло, бачите, як натягнуто максимально. Мабуть, треба вкоротити ланцюг насправді на 1 пін. Але мені впадло. Тому ось так буду їздити. Зірка Mickey на 17. Локрінг теж Mickey. Навчився, до речі, закручувати локрінги Mickey так, щоб їх не зривати. Їх просто не треба так затягувати сильно, як, наприклад, локрінг від Dura Ace. Там можна затягувати до одурі його, йому похеру. Це, якщо трохи перетягнеш, зірвеш оці шліци і все. І, коротше, будеш новий купляти. Багато італійських компонентів. Сідуху, я думаю, ви бачили. Сан-Марко, вона така, мені здається, наче пасує цьому лясяку. Мені, звісно, подобається більше Брукс, але він трохи важчий і він трохи потворніший, але він набагато комфортніший, чесно кажучи. Але ця сідуха, вона теж непогана. Тому я ось на ній їжджу, далеко зараз все одно не їжджу, тому на ній у неї такий видок вже. Вона вже така похилого віку, але мені здається пасує до цього велосипеду. Підсиділ діда, теж італійський. Це я купив новий. Єдине, що мені в цьому не подобається, підсиділі, так що оця якість фарби, вона насправді дуже не дуже, і бачите, вона трошки вже облазить з цієї сторони. І з цієї сторони так само, бачите, написи облізлі, дуже добре вона притягує всякі подряпини на себе. Ну, але в принципі виглядає, думаю, непогано.
Так само і кермо. Теж діда, теж подивіться, купав нечесно, подивіться, як він вже пошкрябаний. Діда Дрітто. Це кермо. 26 мм. Кермо на 26 мм діаметр дуже важко знайти. Особливо маю на увазі ось таку палку. Да? Типу, якийсь там дроп-бар. Можна ще знайти палку складніше. Ось Діда Дрітто – це все, що я знайшов. Звісно, БВ-варіанти теж присутні, але нормально нічого не знайшов. Ну і знову ж таки, бачите, дряпається дуже швидко він. Гріпси Vans. Офігенні гріпси, мені дуже подобаються, вони дуже цепкі, вони м'які. Ці гріпси ще з мого найпершого фікса, який в мене був хайтеновий, State Bicycle якийсь. Там вони стояли, все викинули вже з того фікса, чи розпродалося, а гріпси залишились. Ну і баренди тут якісь ось дешеві з цієї сторони, з якогось Аліекспресу баренд, пластиковий за 50 копійок. А з цього Баренд Vans оригінальний, який йшов з цими гріпами. Один я загубив, один залишився. Що найцікавіше, я вважаю, в цьому велосипеді, так це оцей винос. Я таких раніше не бачив, але тепер, звісно, бачу вже, і ви тепер можете побачити, що це винос від Чинелі, який називається Pinocchio, і який зроблений з коламбус сталі. Це сталевий винос. Ви можете побачити його профіль, він тут вузький, і труби, вони типу гідроформінг у них якийсь. Ну, воно тут рівне, а потім отут така типу хвиля. Ви бачите? Це так з двох сторін. Він так офігенно сформований. Ну, нестандартно. І він дуже легкий, важить щось там, не менше 300 грам важить, це непогано, я думаю. Алюмінієві виноси важать плюс-мінус так само. Саме оці квіл-виноси, так, які встромляються у вилку. Оці сучасні виноси, які сюди надіваються на вилку, вони, звісно, трохи легші, там на 100 грамів, да? Там 200 грам, якщо важить винос, то це непогана вага, звісно, є там і по 100 найлегші. Ось Чинелі Pinocchio ще раз називається. Офігенний, прикольний винос. Він, до речі, він флексить. Реально можна натиснути. Коли вдома руками натискаєш, можна відчути, як він тупо гнеться. Ну, це таке дивне відчуття, знаєш, типу карбон. Загальна вага цього велосипеду з усім цим барахлом, що ви бачите, 8,6 десь кілограмів. Я думаю, непогано для сталевого велосипеда. Давайте, чуваки, лайкосики, підтримуйте ЗСУ, підписка. І я, можливо, випущу ще один ролик, але це не точно. Пока.